10 проєктів, 2 роки, 2,5 мільярди форентів. Угорці реалізують у Закарпатті культурну програму. Про це представникам мас-медіа розповіли на прес-конференції у будинку традицій у центрі Будапешту. Основна мета – представити угорську культуру. І це стосується не тільки закарпатських угорців, а всіх українців, аби показати, чого ми набули за кілька століть. У нас є такий девіз – музику треба наближувати до людей. І для Закарпаття важливо також, щоб молоді передати любов до прекрасного. Я поставив собі за мету, щоб підростаюче покоління на концертах виймало навушники з вух. Коли я став директором філармонії, почав організовувати концерти у Косино, щоб люди могли послухати класичну музику. У перерві могли поспілкуватися, як колись за часів Сечені. Нагадаємо, це вже не перша програма у сфері культури, яка фінансується угорським урядом. Так, за угорські кошти вже відновили кілька культурних об'єктів у місті Берегово. Мова йде про реконструкцію Берегівського театру і встановлення пам'ятника актрисі оперети Шарі Фадак. За 2 роки планують відновити ще 10 культурно-мистецьких закладів Закарпаття. Угорщина прагне зближення, а не розділення. А культура – найкраща дипломатія на цьому шляху. Модель якісного культурного обміну, яку ми запропонували, це також і можливість залучити кілька мільярдів форентів. Серед відомих культурних діячів Угорщини і вихідці із Закарпаття, зокрема, Скрипаль Іштван Пал, Салонна і актор та режисер Національного театру Аттіла Віднянський. Коли я на Закарпатті, я вдома. Це там я родився, там сім'я родився. Та нам хори, тиса, то наша і серце дома. У Гуському районі, у Вишкові, родився. Після того тато і мама був директором у Петрівському музичному школі. І вони там учили, ми жили у Петрові десь 10-12 рік. І після того я вийшов у Угорщину, учив тут у школі. І музику, академу кінчив і потім став скрипачом, першим скрипачом, потім керував оркестр і тепер директором державного ансамблю. Дуже приємно, але дуже важко мені розмовляти українською мовою. Але вітаю всіх. Берегса з Монсюлетта. Я народився у місті Берегово, вчився спочатку в Ужгороді, а потім у Києві в університеті імені Карпенка Карого. Я сам закарпатець, у мене багато родичів і друзів. Я стараюсь чим більше бувати в Закарпатті. Після Києва ми заснували Національний театр у місті Берегово. Я 13 років пропрацював у Берегові директором театру, а потім був у Дебрецені і вже 6 років як директор Національного театру Угорщини. Театр оперети, оперний театр, філармонія, Національний театр, Державний народний ансамбль, керівники 5 мистецьких закладів Угорщини долучилися до реалізації програми, аби познайомити не тільки закарпатських угорців, а й всіх жителів краю та країни загалом з угорською культурою у різних жанрах. Ми плануємо налагодити зв'язок з Львівською оперою, щоб вони приїздили виступати сюди, а ми до них. У рамках цієї програми кожного року, як правило, у вересні ми презентуємо виставу у Берегівському театрі і плюс виступи у відновлених об'єктах Закарпаття. Кожний рік у нас є у Петрові лагер, де всі приїдуть, десь 200-300 чоловік, і там цілий тиждень ми граємо. Якщо маємо такі дома, де культура може мати місто, може із Києва прийти оркестр симфонічний, із Будапешта прийти, може із Закарпаття, бо ми маємо музикантів на Закарпатті, бо це у нас дуже-дуже добрі школи. Школи мистецтв, музикальні школи, дуже добрі перекладачі у нас. На цілому світі всі знають, що які музиканти на Україні або на Угорщині. Це треба вдома малим показати, щоб зали через 10 хвилин, через 20 хвилин люди зайшли. І ще знали, що класика, фольклор, як і наші традиції. І це ми попробуємо передати. Я завжди мав місію бути мостом між двома націями, і я думаю, що це моя ціль. І, наприклад, ми проводили тепер фестиваль у Будапешті, і не випадково, що тут виступав Національний український театр імені Франка, який представив 2 вистави. Дуже було багато людей. Одним словом, це успіх, і ми будемо продовжувати співпрацю. Перший етап реалізації програми з відновлення культурних закладів у краї вже стартував. 2 об'єкти у Петерфолу та Шаланках, що на Виноградівщині, вже почали реконструювати. Ремонт ще 8 будинків культури в угорськомовних населених пунктах краю у планах. Далі якісне наповнення їх культурно-мистецькими різножанровими заходами.